Нахучені технічним працівникам навчальних закладів знову боргують заробітну плату. Цього разу за один місяць – вересень. Проблема з оплатою праці техпрацівникам у поточному році постає в районі вже вдруге. За вересень ми не отримали грошей. Нагадаємо, з 1 січня 2017-го вони переведені на фінансування місцевих бюджетів. Через це і виникла проблема. На превеликий жаль, стан справ не дуже добрий. Ми не розраховували на таке переведення з 1 січня 2017 року і не були готовими до цього. А навіть якби і були готовими, то хочу запевнити усіх, що не маємо змоги профінансувати ці видатки у такому розмірі, у якому вони лягли на наші плечі. Якщо влітку погасити заборгованість із виплат заробітної плати районній владі вдалося, то зараз взяти гроші просто нема звідки. Всі вільні залишки, усі надпланові надходження, які ми мали станом на перше півріччя 2017 року, були спрямовані нами на забезпечення виплати заробітних плат. Обласний бюджет підставив нам своє плече, було так само передано відповідну субвенцію на виплату заробітної плати техпрацівникам у розмірі 3 мільйонів гривень. На сьогоднішній день про якісь додаткові асигнування мова йти не може. Голова РДА додає, напругу зняли всього-навсього на один місяць. З настанням осені проблема назріла знову, залишатиметься вона і до кінця року. А сума заборгованості сягне 18 мільйонів гривень. Технічні працівники шкіл проінформовані про такий стан справ, керівництво шкіл так само проінформоване. І поки що ми очікуємо на стабілізаційну дотацію, яка повинна надійти до обласного і потім, як наслідок, до районного, Хуського районного бюджету десь на початку, в середині листопада поточного року. До прикладу, у Рокосіївській ЗОШ 32 технічних працівників. У кожного мінімалка на папері, на руки менше, а зараз не мають і того. Нам пояснення дали таке, що у бюджеті освітня наша сфера недофінансована приблизно на 22 мільйони гривень. І так як йдуть різні статті фінансування для педагогічних працівників і зовсім по другій статті фінансуються технічні працівники, то й виникла така проблема, що технічні працівники, іде в них затримка із виплатою зарплати зараз на один місяць. Директор школи каже, у штатному розписі техпрацівників офіційно називають адміністративно-господарський та навчально-допоміжний персонал. Сюди входять заступник директора з господарської частини, практичний психолог, соціальний педагог, педагог-організатор, завідувач бібліотекою, медсестра, секретар, лаборант, робітники, прибиральниці, кухарі, комірники, кочегари та охоронці. Усі ці люди наразі працюють за дякою. Я працюю вже багато років. І бібліотекарі завжди відносилися, я вже за бібліотекарі скажу, відносилися до освіти. Йшли на атестацію в інститут удосконалення. Зараз бібліотекарів перевели на районний бюджет як допоміжний персонал. Комунальні послуги ми змушені платити кожен місяць, а треба ще жити. Треба харчуватися, щось купити. Ні, аванс нам не дали, нам не треба жити. Працівники школи, як один кажуть, краще податися на заробітки за кордон, ніж залишатися вдома без грошей. Тоді хоч якась впевненість у завтрашньому дні з'явиться. Погасити заборгованість на Хущині обіцяють наступного місяця. Та чи вийде ліквідувати проблему раз і назавжди, запевнити ніхто не може. А з нового року на технічних працівників чекає ще одне випробування. На Хущині планують скорочення.